Поринути атмосферу минулої епохи, а ще посидіти за кермом легендарного Rolls-Royce. Мали нагоду кияни. В столиці власники ретроавтомобілів влаштували показ раритетів. Чим хизувалися, бачила Олена Мітясова. Витонченість ліній, блиск хрому та елегантність деталей цим автомобілям понад півсотні років. Тім фору можуть дати сучасним автівкам. Железа здесь столько, как говорится, пулей не прошибешь. Не то, что сейчас современные жестянки. Йому 76, хвалиться своїм вандерером Олександр Ісаєв. На такий самий, каже, їздив його Теска «Штандартер Фюрер Штірліц». Збирав таких красенів завод великої четвірки автопрому «Автоюніон». Та під час Другої світової його розбомбили і про геніальних виробників. Тепер нагадує лише ось цей значок на капоті. Необычна для нас компоновка відкривання двері. А така ж компоновка була в горбатому Запорожці, від неї відмовились в зв'язку з небезпечністю, тому що є вірогідність того, що на ходу двері може відкритися, вона нічим не фіксується. Простори салон, шкіряні сидіння та обивка з червоного дерева. На «Шевроле Мастер Делюкс» возили тільки генералів Радянського Союзу. От тут, от і тут, де-то, в цьому місці були польові отверстия. Під кулі не раз наражалася і ця автівка – американський Віліс МВ-14. Такі ретроджипи Сполучені Штати постачали Радянському Союзу як військову допомогу під час Другої світової. Машина й досі в повній бойовій готовності. На запитання, чи погодиться автовласник пожертвувати її в зону АТО, Юрій Ванченко відповідає. Жалко, але можна було б віддати. Тільки в хороші руки. Укомплектований він повністю. Тут тільки не вистачає турелі і пулемет. Комплектація його повна. Для ведення бойових дій, починаючи від тента, маскировки. Цей автомобіль в СРСР називали «інвалідка». На ньому їздили люди з обмеженими можливостями. А ще герої фільму «Пригоди Шуріка» або «Операція И». Сергій хотів і нас покатати. Та ось біда, у чоловіка поцупили з кишені ключі. Дуже важко на ній їздити, тому що газ сцеплення на рулі, тормоз рычагом. А з моїм животом воно, руль цепляється на повороті. Руки треба перехватувати. А ось це легендарний Rolls-Royce. Машина унікальна, адже двох у світі подібних не знайти. Виготовляли під кожного замовника. Довшою чи коротшою, з ракетоподібними бамперами чи з випухлими вирішував саме майбутній автовласник. Але якими б не були варіації, незмінним залишалися значок на капоті та радіаторна решітка. Щоправда, статуетка у вигляді жінки існує у двох варіантах – оголена та одягнена і крилата. Названня їй дали «Дух екстаза». Коли пішла вторая серія «Фантом 2», этот автомобиль хотел приобрести себе, и он же и приобрел арабский шейх. Ему не понравилась та статуэтка в том виде, в котором она была. И он попросил ее как бы приодеть девушку и пожелал, чтобы она преклонила колено перед мужчиной. Та за всією цією красою, розповідають власники раритету, криється купа роботи, часу та грошей. Однак відмовлятися від цього жоден колекціонер не хоче, як і продавати свої автоскарби. Олена Мітясова, Вадим Свиридонов, телеканал «Інтер».